Друзі, ну а ми рухаємося далі і поговоримо про День Святого Миколая вкотре. Сьогодні жителі Миколаєва і всі, і дорослі, і малі вірять у це свято. Сьогодні влаштовують величезну кількість заходів, присвячених саме цьому дню, цьому святу. Не виняток і жителі мікрорайону на Лазурному дворикі, так називається це ОСББ, жителі Намиву, вони також вирішили зробити невеличке свято для своїх дітей. Ось так зараз виглядає місцевість, де буде зовсім скоро величезна ялинка для малечі. Я пропоную зараз прослухати невеличкий коментар від голови ОСББ, яка готує все це свято для малечі як свого мікрорайону, так і, звичайно ж, для усіх жителів міста, які долучаться до них на це святкування. Ми зібралися на собранні свого правління. Вот. Ну, я внесла предложение, ребята, давайте попробуем все-таки сделать для деток приятное, посмотрим, получится или нет, как наши люди отреагируют. Вот. Ну и меня все очень быстренько поддержали. Уважаемые жители города Николаева, ОСМД «Лазурный дворик» приглашает всех на празднование Нового года, так скажем, вот. 25 декабря, 14:00.